В Організації Об'єднаних Націй є Рада безпеки, куди входять 15 країн, з них 5 постійних. Туди ж входить Російська Федерація як постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І Рада безпеки приймає рішення тільки консенсусом, коли всі голоси «за». І Російська Федерація 8 років в Радбезі ООН просто блокує всі питання, які пов'язані з Україною. І на цьому і зупинялися. Наша команда разом з дуже сильними міжнародниками, які в Україні знають, що робити, відпрацювали модель, яка базується на 377-й резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка дає прецеденти і дає порядок, як обійти Раду безпеки, там, де Росія має блокуючий голос, і винести українське питання на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй і там прийняти рішення про визнання Росії країною-агресором, про визнання, що наші території тимчасово окуповані, і як наслідок можемо домовитися з тими країнами, які нас підтримують, а їх багато, і ввести місію встановлення миру. Це миротворчі сили з встановлення миру. От ми розпрацювали всю абсолютно ідеологію, послідовність дій. Ми передали це президенту, і нам треба негайно почати працювати з Організацією Об'єднаних Націй. Миротворчі сили Організації Об'єднаних Націй можуть стати додатковою допомогою нашій армії і дати можливість захистити Україну від цих агресивних військових дій країни-агресора. Я хочу сказати, що ми безперервно інтелектуально працюємо для того, щоб дати можливість президенту, його команді, уряду, нашим міжнародникам, Міністерству закордонних справ мати базу, куди рухатися.